Потрощені автівки, пошкоджені комунікації та потужні селові потоки. Циклон, який вчора обрушився на Керч, яке прогнозувалося, дістався і південного узбережжя. Через руйнівну стихію в Ялті запроваджено режим надзвичайного стану. Знеструмлена значна частина міста, окупаційна влада припинила і водопостачання. Оголошено про евакуацію місцевих жителів. Призупинені маршрути громадського транспорту. На Велику Ялту слідом за сходом півострова впали 2-місячні норми опадів. Річка Водоспадна, яка бере початок на Учансу, полишила береги і пішла трощити все на своєму шляху. Такої повені не було майже століття. Друзья, творится в Ялте какой-то трэш. Это просто Армагеддон. Реально, деревья, смотрите, все, река Водопадная все сметает на своем пути. Берет свое начало на водопаде Учансу. Я не представляю, что там сейчас... Крім виламаних дерев, непереливки людям, відомо щонайменше про 8 постраждалих. Є і перша жертва стихії – хлопець 1995 року народження. Деякі відчайдухи намагаються перетнути стрімкі річки, на які перетворилися ялтинські вулиці, а когось просто збиває з ніг. Під тиском стихії подекуди провалюються дороги, а кількість потрощених та змитих легковиків ще підраховують. Так вулиця Ломоносова перетворилася на справжній цвинтар автівок. В'їзди до підтопленої Ялти перекрито, автівки скупчилися у багатокілометрові черги. Дорогу закрили, Ялта стоїть. Брудні потоки в Ялті підмили опору системи газопостачання середнього тиску. Без газу залишилося щонайменше 60 абонентів, повідомляють в окупаційному управлінні МНС. А так тепер виглядає міська набережна. Попри те, що бурхливі потоки швидко спадають в море, води тут досі по коліно. А это море. Тимчасового житла потребують понад півсотні людей. Очільниця окупаційної адміністрації Ялти Яніна Павленко каже, що вже приймає заявки на розселення. Відреагував на трагедію також окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. До Ялти цього разу не поїхав, але сподівається на поповнення водосховищ. У нас Ялту подтапливает уже такая же ситуация, видите, как то пусто, то густо на самом деле. Хотя при этом мы за несколько дней получили большой объем воды водохранилища. Загорское водохранилище получило почти 1 миллион кубометров за сутки. И каждый день сейчас еще будут притоки, будут прибавляться. То есть, возможно, как говорится, уйдет проблема, связанная с подачей воды. Хотя Алушинское водохранилище всего 68 тысяч получило. Ну, это вообще катастрофа какая-то. Я еще раз говорю, только с засухой боролись, с наводнением боремся. Ну, тем не менее, наверное, нам такие испытания выпадают. Після руйнівної повені, що накрила півострів останніми днями, вже з понеділка синоптики прогнозують поліпшення погоди та навіть спеку. Владислав Стожук, Заман, АТР. Печаль печальна. В окупаційному суді Армянська відбулося чергове вже 33-те засідання по сфабрикованій справі проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Окупанти звинувачують його в так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Сьогодні заслухали 2 свідків захисту, які повідомили, що Мустафа Джемілєв перебував біля посту ДАІ на адмінмежі з Кримом та не робив спроб потрапити на півострів. Крім того, вони розповіли, що бачили озброєних людей без розпізнавальних знаків. Вони не пропускали людей, а один з них почав стріляти у повітря. Общался там с людьми. Свидетель не видел, чтобы к Мустафе Джемилеву кто-либо подходил, требовал предъявить документы, иные какие-либо требования предъявлял. В это время
шли переговоры, поскольку вооруженные люди заявили о том, что Мустафа Джемилев не сможет пройти дальше в сторону Крыма. Причин они не объясняли. В конце концов стало известно о том, что людей, которые собрались встретиться с Мустафой Джемилева, выпустят обратно, но сам Мустафа Джемилев пройти не сможет. И тогда Мустафа Джемилев сказал, что пускай люди уходят. Вот, он не хочет никаких проблем для людей, поэтому он останется. На саміті Кримської платформи, який відбудеться у серпні цього року у Києві, США будуть представлені на високому рівні. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявила заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд. Так, Америка хоче підвищити увагу світу до незаконної окупації Криму. Нуланд не уточнила, хто саме буде представляти Сполучені Штати на саміті, але запевнила, що санкції, запроваджені Вашингтоном відносно Росії через її агресію проти України, залишаться. Так само, як і допомога, яку США надають Україні. Президент назвав Україну як країну, відносно якої ми маємо великі розбіжності з Росією. Але Сполучені Штати твердо прихильні, як ми й були вже кілька десятиліть, суверенітету, незалежності і територіальної цілісності України. Ми маємо сильні програми підтримки України в області безпеки, економічного розвитку, антикорупційних зусиль. І все це буде тривати. Український військовий дістав кульове поранення поблизу Золотого. Там окупанти двічі обстріляли наші позиції з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Захиснику надано першу допомогу та терміново ушпиталено. За повідомленням штабу операції Об'єднаних сил, його стан середньої тяжкості. Ворог дістав відповідь вогнем від українських захисників. А крім того, окупанти били вздовж всієї лінії фронту і знову гриміла артилерія. Поблизу Пісків противник двічі вів вогонь з мінометів 120-го калібру та станкових протитанкових гранатометів. Неподалік Луганського російські окупанти відкривали вогонь із гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. В районі Водяного, що на Приазов'ї, ворог тричі обстріляв наші позиції з артилерійських установок 122-го калібру, мінометів 120-го калібру, станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів. На обстріл російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. А українська розвідка звітує про нарощування сил окупаційними підрозділами в окремих районах Донеччини та Луганщини. Так, з початку тижня на полігонах по той бік лінії фронту під пильним оком російського командування триває вишкіл артилеристів, мінометників, кулеметників, снайперів, розвідників та інших. У такий спосіб противник намагається підвищити рівень підготовки найманців з використанням удосконаленого обладнання навчально-матеріальної бази, завезеного з території Росії через неконтрольовані Україною ділянки кордону. Крім того, контроль проведення зборів та інших заходів бойової підготовки підрозділів противника здійснюють групи кадрових російських офіцерів штабу 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Державний фонд молодіжного будівництва почав прийом заяв на пільговий іпотечний кредит для переселенців з Донбасу та Криму. Уряд Німеччини виділив грант у розмірі 25,5 мільйонів євро на придбання житла в кредит під 3% річних на 20 років. Право на участь в цій програмі мають ветерани війни на Сході та переселенці без власного житла на вільній території України. Учасники повинні бути готові платити щомісячні платежі та зробити перший внесок по кредиту. Це 6% від вартості житла. Подати заяву можна особисто до регіонального управління Держмолоджитла або в електронній формі через веб-портал «Дія». Формування реєстру відбудеться в алфавітному порядку. Кожному кандидату присвоюється індивідуальний номер. В Міністерстві тимчасово окупованих територій уточнили, що відбір переможців відбуватиметься системою рандомно. Перший такий відбір має відбутися всередині липня. Колишній сирійський фермер Хусейн Махмуд був змушений бігти зі свого будинку у провінції Хамма, рятуючись від війни. Зараз він живе у таборі для переселенців у північному місті Ідліб. Щомісяця він, його дружина та їхні 13 дітей отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування та предметів першої необхідності. Цього ледь вистачає, щоб дотягнути до наступної партії. При цьому чоловік хвилюється, що і цієї підтримки його родина скоро не матиме. В цьому випадку почнеться голод. Куди нам йти, ми не знаємо.
Мільйони людей бігли на північний захід Сирії від бойових дій і тепер живуть у таборах. Вони здебільшого покладаються на гуманітарну допомогу, яку доставляють з Туреччини. Щомісяця сюди прибуває близько 1000 вантажівок ООН. Однак офіційна влада Сирії вимагає закрити кордон і доставляти допомогу через офіційні канали. ООН побоюється, що це може призвести до катастрофи. У таборі нас приблизно 250 сімей, близько 2000 чоловік. Якщо перехід закриють, люди опиняться кинутими, і в таборі почнеться тотальний голод. Минулого року доступ з Туреччини для гуманітарних вантажів скоротили до 1 КПП, однак і він може закритися вже в липні, якщо Рада безпеки не продовжить дозвіл на доступ автомобілів ООН. Проти цього виступають постійні члени Китай та Росія. Безкоштовний хліб отримує більше мільйона чоловік. Якщо мандат не продовжить, то почнеться гуманітарна катастрофа в області харчування і гігієни. Це призведе до поширення в цих таборах COVID-19. Провінція Ідліб – це останній оплот сирійських повстанців. Тут проживає близько 3 мільйонів людей і приблизно 1 800 000 залежать від гуманітарної допомоги. Вулиці перетворилися на річки в містах на півдні Мексики. Перед цим на регіон обрушилися сильні дощі. Ми в центрі повені. Вийшли з берегів річка Лос-Перос. Вода в ній піднялась до моста і затопила 4 міські квартали. Вона майже дійшла до центру міста. Йдеться про місто Хучітан у штаті Оахака. Тут затопило сотні будинків. Це просто рюкзак з одягом для дітей. Там молоко, пляшечка для дитини. І все. В даний час постраждалих будинків 1000. Можливо, ми не все порахували, оскільки бачили поки тільки одну частину міста. В іншій частині, як повідомляють, вода затопила будинки. Нашестя води залишила після себе бруд і сміття. І зараз першочергове завдання – прибирання вулиць, щоб все це не потрапило в стічні труби. Метеорологи попереджають, що дощі йтимуть до наступного тижня. Місцеві жителі готуються до нових повеней. Другий день поспіль рекордна кількість вакцинованих. На материковій частині України щеплення отримали ще майже 82 тисячі людей. Це на 5 тисяч більше, ніж напередодні. Водночас у Міністерстві охорони здоров'я України зафіксовано менше 1000 нових випадків COVID-19. Одужали у понад двічі більше, а ще 50 людей не змогли подолати хворобу і пішли з життя. А в окупованому Криму стрімко зростає кількість інфікованих. Окупаційна влада півострова нарахувала 211 нових пацієнтів. Ще 6 померли внаслідок хвороби. На рахунку COVID-19 по всьому світу вже більше 4 мільйонів смертей. При цьому на зміну британському альфа-варіанту коронавірусу швидкими темпами приходить індійський дельта-варіант. Як з'ясували вчені, цей штамп збільшує ризик госпіталізації вдвічі. Ще одна сумна статистика показує, що перші 2 мільйони смертей сталися в перший рік після початку пандемії, а наступні 2 мільйони – всього за 5 місяців. Це пояснює тим, що вірус мутує. Його нові варіанти виявилися смертоноснішими, а також стійкішими до вакцин. У той час, як в США, Великобританії та інших багатих країнах випадків захворювання стає менше, осередки пандемії, як і раніше, дуже серйозні на більшій частині території Латинської Америки. У регіоні з березня триває найгірший спалах. Такі країни, як Болівія, Чилі, Бразилія і Уругвай, поки не можуть стримати вірус і провести масштабну вакцинацію. Раніше на цьому тижні директор Панамериканської організації охорони здоров'я сказала, що головна проблема Південної і Північної Америки – це відсутність препаратів. Країни Великої Сімки пообіцяли виділити 1 мільярд доз вакцини від COVID-19 бідним країнам і країнам, що розвиваються. При цьому експерти вважають, що офіційний рівень смертності від хвороби набагато нижче реальних цифр.